чи не буде це нести якоїсь загрози для інших політичних спільнот, тому що потенціал на переведення цієї платформи в політичну площину, він є? Звісно, є. Більше того, без політики реального успіху добитися насправді складно. І я дуже сподіваюся, що все ж таки політики будуть поводити себе відповідально. Такі сподівання в Україні, вони насправді марні. Але тим не менше, ну, це дуже важлива справа. Я вважаю, що зібратися разом, це насправді означає передавати цю емоцію і довіру, яка є у колишніх політв'язнів, і тут в Україні, і реально нашим друзям і партнерам. За нас будуть заходити і реально боротися до того, як будуть відчувати, крім політичної доцільності, ще й емоцію. Розуміти, що ми боремось далі, і що ця емоція для нас важлива, що ми це не полишаємо. Я коли розмовляв зі своїми колегами, я завжди розповідав одну-дві історії. Просто щось показував, якесь коротке відео розповідав, і хтось вважає, що це насправді там, може, не до кінця таке політично правильно, але емоція, без емоцій нічого неможливо. Я вважаю, що ця платформа, вона насправді про емоції, про дуже класних людей, які зібралися разом, які всередині ведуть насправді непросту дискусію, оскільки це різні люди, у яких є там у кожного своя історія. Але те, що вони зібралися, це вже класно. От я вважаю, що наші політики краще брали приклад, ну, чи будуть вони брати приклад, то навряд чи, але тим не менше краще брали приклад і теж намагалися допомагати, причому не грали на це якісь політичні бали. Я теж допомагаю там, порадую, але не хочу лізти там на камеру і все. Ну, тим не менше, це класна історія. Людей буде насправді супер. І я реально вдячний всім хлопцям, які зараз були, за те, що їм не байдуже, і вони цю боротьбу продовжують. І у кожного з них є якесь особисте життя, але тим не менше ці емоції вони не втратили. Це дуже круто. Ну реально, вони неймовірні в тому. Дякую. От ви, я таке путане питання задав, але ви прямо в точечку відповіли те, що я... Ні, ну це насправді чесна має бути історія. Так. Я дуже не хочу, щоб політики на цьому піарились, але політики мають допомагати. Там є дуже багато хороших ідей, те, що вони поїдуть до світових лідерів з закликом. Звичайно, без ну, там, допомоги це неможливо, але тим не менше, ну, врешті-решт, потрібно на чомусь не піаритися, щось робити. Чи можу я сказати, що ви в якості якогось такого волонтера, консультанта? В якості волонтера, так, я не є, звичайно, так, частиною так, платформи, я розумію. Але тим не менше, ну, волонтерство – це ж хороша історія. Так. Допомагаю, де потрібно, порадую, там, ідеями і так далі. Я вважаю, що це супер, і супер, що є довіра. Ну, от важливо. Для мене це теж важлива історія, якщо хочете. Коли говорять якісь такі формальні промови, знаєте, колись починають, це для мене честь. Так, це. Так. От без формальних промов це насправді дуже хороша історія. І головне, щоб був результат. Тобто хвиля має бути, але має бути результат. Для мене це важливо насправді. Коли декілька класних емоцій сходять в одну, з цього, щоб обов'язково щось буде. Дякую, щиро дякую. Успіхів. Слава Україні.